Батьків Валерії, прошу вас. Ну, я вітаю всіх, хто зібрався тут, хто прийшов розділити з нами це свято. Я в першу чергу, дякую Господу Богу таку доцю, таку гарну, талановиту дівчину. Десь колись в дитинстві я мріяв малювати, але можливо щось не виходило. Але я обіцяю, що докладу всіх зусиль, щоб вона могла надальше розвивати свій талант. Я дякую всім викладачам, які приклали свій час, своє терпіння, вклали ці свої мистецькі такі хитрості, як це виконати. Я дуже вдячний вам, вдячний Буковині, чернівцям, тому що ми приїхали з Прикарпаття і якби так тут випадково влилися в цей Буковинський край. Дуже гарний такий кольоритний край. Дякую музикальному супроводу, дуже цікавий такий цей. Дякую Ірині Іванівні, яка теж підійшла до нас і підключилася багато, як то кажуть, нас наштовхувала, як треба працювати. Я всім вдячний, хто пов'язаний з мистецтвом. Бажаю всім творчої наснаги, здобутків, на благо нашої батьківщини України, щоб вона розквітала і цими гарними картинами наповнювалося наше життя і стало набагато цікавіше. Миру нам, мирної найкращого. Вам всім дуже дякую.